Оце в мене таке діло. Скільки тут живете? А тут у мене напарниця є, Людмила. Ми вдвох тут. Модульне містечко Запоріжжя – це 4 модулі по 14 кімнат, так званий гуртожиток, і 10 модулів по 4 кімнати. Є тут і старожили, які мешкають із моменту його створення – з 2015 року. Це пенсіонерка Галина Володимирівна. Але переважна більшість людей, їх близько 170, заселилась в останні роки. Живуть на безоплатній основі, сплачують тільки за комунальні послуги – електроенергію, водопостачання і вивезення сміття. На випадок відключення електропостачання у містечку є генератори. У нас підрозділ є, який опікується станом цього містечка. Це все повністю включає і починає от електромереж, і енергетики. У нас служба енергетиків тут постійно задіяна. І сантехніки, слюсарі, вони всі працюють. Щоб працювала каналізація, щоб була вода, щоб була електрика. Все добре. Нам подобається, особливо мені. Чоловік рветься додому. Валентині та її чоловіку виїхати із Степногірська допомогли волонтери у модульному містечку з травня цього року. Всім задоволені, а от коштів на життя бракує. У мене пенсія 2700, у чоловіка 5, і плюс ВПО, чоловік інвалід, а от так і живемо. Скільки коштів залишається на життя? Які кошти ми боліємо? Ось чоловік операцію зробили. Я теж ось лікуюся вже півгода. От її теж. Вже, мабуть, 1010 пішло тільки на одні ліки. Людмила Сергіївна Зоріхова у модульному містечку вже не один рік проживає разом зі своїм сином-інвалідом. Каже, приміщення опалюються електричними конвекторами. І в холодний сезон суми за комунальні послуги різко зростуть. В Оріхівській громаді сказали, що денег немає, щоб допомогти якимись средствами. Куди ви ще зверталися? В Карітас я зверталася, в Карітас. Вони мені дали 4 тисячі. Да, це помощі. Оце все, що дали. Дякую їм. Скільки ви особисто за вересень заплатили за електроенергію? Ну, всі одинаково, 1800. Всі так. У всіх по 900 гривень. А це скільки у вас виходить? 1500 з чоловіка. Ну, це було в прошлому році. Да, це в прошлому. В минулому році було менше. Да. Ну, за час світ подорожав. Представте, скільки це буде коштувати. А в родині Ірини 5 дітей. Старші виїхали. У містечку разом із батьками зараз проживають 3 молодших. Коли чоловік працевлаштувався, з коштами стало легше, каже жінка. Якщо літня, то до 4 тисяч виходить. Якщо зимня, то 11-12 тисяч. Я получаю те саме ВПО. На дітей по 3 тисячі і на себе з чоловіком по 2. Плюс ми отримуємо від посмішки по 1,5 на коробку продуктів. Ну і чоловіка зарплата 18, коли й 21 тисяча. Зменшити суми в платіжках можна завдяки субсидіям, пояснює керівник комунального підприємства «Запоріжремсервіс», на балансі якого вже понад рік перебуває містечко. Якщо будуть якісь збільшення, будемо звертатися до міської влади, до держави, щоб нам перераховували, щоб ми якось не випадали з цього бюджету, щоб ті скільки ви платите, щоб ви стільки і платили. Ви ж можете звертатися по субсидії, чи нема субсидії у нас. Ну, це ж теж треба звертатися. А щоб куди? Нам не положено, сказали, в пенсійному фонді. Пенсійному фонді. Тоді треба писати теж через міську владу звертатися. Це трошки не моє питання, але якщо потрібно, будемо і юристів сюди долучати, і допомагати вам в цьому. Чи можна впроваджувати субсидії жителям модульного містечка – це питання у міськраді пообіцяли опрацювати. Крім цього, місцева влада наразі розглядає різноманітні варіанти для розселення ВПО та власників зруйнованого ворожими обстрілами житла. У Запоріжжі таких будинків понад 500. Одні з міжнародних партнерів готові надати модульні містечка. Вони вже не є такими тимчасовими, вони більше розраховані для приватного сектору. Це такий гарненький будиночок, його строк експлуатації 10-20 років, якщо я не помиляюсь. Він дуже крутий, але там треба також готувати відповідний проєкт. Але Запорізька обласна військова адміністрація вже анонсувала, що ми також по цій програмі будемо працювати. Питання заселення постраждалих від війни місцева влада вирішуватиме комплексно. У планах будівництво нових багатоквартирних будинків, використання вторинного ринку нерухомості, а також отримання модульних будинків від міжнародних благодійників, розповіли у міській раді. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колесникова, телеканал МТМ.